Очільник Сумської обласної державної адміністрації провів онлайн-нараду з головами територіальних громад. Мета – звіт по використанню коштів, які виділились урядом на регіон. Ви бачите цифру – 1 мільярд 729 мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовуються на ліквідацію наслідків руйнувань в територіальній громаді. Звертаюсь до вас, до роботи ваших комісій, від яких залежить оперативність, своєчасність, отримання людьми, які постраждали, які мають зруйноване житло, робота ваших комісій. Будь ласка, звертаю увагу вас. В цьому плані наші комісії вже навчились працювати, ми теж порівняно з іншими областями, там четверка лідерів, тобто у нас більше всього люди отримують в відсотковому відношенні компенсаційні виплати, і це дуже добре. Я хотів би, щоб це буде більш серйозні виплати, більш серйозна робота, щоб ваші комісії працювали своєчасно, надавали документи до бази даних. В більшості громад результати невтішні, але є і відмінні результати. Комиші – яскравий приклад того, як працює сама організація влади. Не затримуючись на жоден день від отримання видатків, вони одразу поновили всі договори, поновили документацію і вже зайшли в виконання робіт. Великі суми коштів виділяються на Тростянець. Міський голова каже, місто налічує близько 1500 пошкоджених об'єктів. Після включення Тростянця до програми президента України по відновленню деокупованих міст, місцева влада почала працювати над виконанням усіх умов. Ми єдині із 6 міст в Україні, які виконують з випередженням термінів процедурні питання. Там були складнощі із передачею функцій замовника, і складнощі з ескізними проектами, складнощі з рішеннями розташування. Але насправді дійсно ми перші, поки що єдині, хто виконав всі вимоги серед тих 6 міст. Тому нам вже виділили ці кошти, вже вони пішли на замовника, повторююсь, Державне агентство відновлення та розвитку. На контролі цей проєкт, вже розпочаті там роботи, місцеві мешканці знають, бачать, що роботи по дорозі виконуються. Тобто це ще один такий величезний бонус для нашої Сумщини. Немало запитань у жителів регіону виникає щодо навчального процесу дітей. Якою буде форма навчання? Чи будуть укриття? Очільник регіону та його помічники кажуть, укриття будуть в більшості закладах. Але щодо форми навчання чітких відповідей поки що немає. У нас на сьогодні 84% закладів загальної середньої освіти, які мають можливість починати освітній процес, облаштовані укриттями. Ну і останнє питання, яке доповідала Олена Толіна, підготовка до навчального періоду, безпека середовища. Багато зробили за цей тиждень. Впевнений, що наступний тиждень буде він вже остаточно, але Анатоліївна перевіряєте, і ми визначаємось, де і по якій формі буде проводитись навчання. Підбиваючи підсумки, Володимир Артюх повідомив про наступний етап евакуації людей з 5-кілометрової зони. Він розпочнеться в кінці серпня. А також розповів про результати роботи новоствореної комісії по перевірці укриттів. Сьогодні вже подано 18 позовних заяв з приводу неналежного стану захисту споруд в громадах. 18 вже подано. І це тільки початок нашого контролю. Контроль іде, він буде суцільний, жодна громада контролю цього не уникне. Працює тільки 2 тижні, 18 позовних заяв. Після аналізу роботи кожної територіальної громади очільником були зроблені зауваження, а також надані рекомендації щодо виконання майбутніх планів. Але пріоритетним завданням кожної з громад залишається захист та безпека місцевого населення.